З року в рік Леді Гага з'являлася на червоних доріжках в найекстравагантніших вбраннях. Проте на цьогорічну премію «Оскар» вона вдягнула звичайну вечірню сукню в діл. Натомість дедалі частіше дивують світ своєю екстравагантністю американська співачка Кеша, директор японського Vogue Анна Делло Руссо, акторка Хелена Бонем Картер та рок-зірка Кортні Лав. Екстравагантною бабусею сучасної моди залишається Айріс Апфель.